Привіт усім, хто прагне вражень та емоцій. Україна створена для туризму, і ми з Tour de Ukraine надихаємо вас у цьому впевнитись. Поїхали! Зануритися у глиб гори більш ніж на півкілометра. В українських Карпатах туристові під силу і таке. В одному із закарпатських пагорбів дивом зберігся секретний військовий об'єкт угорської королівської армії – бункер лінії Арпада. Колишня тунельна база знаходиться в одній зі скель, що оточують невеличке село Верхня Грабівниця. Знайти її доволі легко, бо нині це обладнаний музейний комплекс, що функціонує всесезонно. Лінія Арпада – потужна оборонна споруда, створена угорськими військами у Східних Карпатах напередодні Другої світової. Її будували протягом 5 років, понад 600 кілометрів Карпатським хребтом. І бункер у Грабівниці – єдиний її об'єкт, що вцілів повністю. Підземне місто. Це мій висновок і перші враження від екскурсії. Цей бункер був добре обладнаним фортом. Лікарня, склади, усіма тунелями для зручності рухалася залізнична вагонетка, казарми і все це на глибині 30, а подекуди й 50 метрів. У випадку хімічної атаки всі тунелі закривалися герметично. Потрапити до колись надсекретного об'єкта туристові нині надпросто. Можна замовити екскурсію заздалегідь або просто приїхати у робочий час музею. Найближче до нього дістатися від курортного Мукачевого – всього 45 кілометрів автівкою. Доти угорської оборонної лінії розкидані багатьма селами наших Карпат. Збирайте цей таємничий пазл разом із Зручно Тревел. У пошуку вбивайте Арпада. Вивчати історію країни цікаво наживо, і ми з Tour de Ukraine продовжимо уже за тиждень. Підписуйтесь на канал і подорожуємо разом. Па-па!